Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі нові правила собаки в зоопарку, а також водяна лілія – священна красуня. Дивіться у нашій програмі просто зараз. У нашому зоопарку нові правила для відвідувачів. Можна не тільки спостерігати за тутешніми мешканцями, але й привезти з собою домашнього улюбленця. Правда, ці правила стосуються тільки собак, але нововведення прижилися і вже користуються неабияким попитом. Навіть деякі працівники зоопарку беруть із собою своїх маленьких домочадців. Для этого нужно купить вот такой вот билетик, при себе иметь поводочек, естественно, намордничек, если собачка чуть побольше, чем это. Вот. И чтобы собака была с адекватной психикой, с адекватным поведением, чтобы она была с уравновешенным характером. Это вот главные такие три правила. Пустять сюди різних собак, крім бійцівських порід. Повні списки, затверджені міською радою, є на сайті зоопарку. Люди очень охотно приходят со своими домашними любимцами. Теперь не нужно думать, что он будет сам скучать дома и не с кем его оставить, а можно взять с собой и сделать, подарить ему вот такую вот незабываемую экскурсию по Николаевскому зоопарку. Ця родина приїхала до нас аж з Білорусі. Сімейний улюбленець усюди супроводжує господарів. Не відмовився прогулятися і цього разу. Нашу собаку звуть Грей. А меня Ксюша. Собака, она не кусается, она очень добрая. Мы сюда приехали на море, а пришли, потому что мы не хотели ее оставлять. Она любит семью. Если ее оставить, она начнет скучать. А кто тебе больше всех понравился? Пока что больше всех мне понравился обезьянка. А Грей? А Грей? А Грей больше всего лошади понравились. Не, кажется, ему больше понравился это буйвол. Ну, он подходит к нему и сразу начинает на него выть. И потом сразу они к нему подходят и начинают на него тоже выть. Общаются. Общаются, да. Оцей грайливий песик породи Джек Рассел нашу знімальну групу зустрів не дуже привітно. Мабуть, не любить давати інтерв'ю. Ее зовут Пика, от итальянского слова пикала, маленькая, вот так вот, маленькая, но она никому не разрешает мне прикасаться, она меня бережет и охраняет. И сегодня она попросилась погулять, мы купили билеты и прошлись по всему зоопарку, уже аж устали. А вот там, где вот эти рыси были, она туда прям даже не захотела подходить, залаяла и вернулась. Вот. А потом к другим как-то подходим, к зебре там, и еще куда-то. На них к ней сразу подходят животные, общаются. Зебра ей понравилась. Ну, может, она потому что видела уже по телевизору их. У нашей знакомой представник породы чихуахуа. Зовут ее Тина. Это самая мелкая порода в мире. Ну, максимальный вес у них 3-3,5 килограмма. У этой собачки 2-200. Хорошая, адекватная психика у нее для городских квартир, для домашнего содержания. Это то, что надо. Мешканці вольєрів на таку дивовижу реагують бурхливо.
если мы подходим к хищникам, они пытаются охотиться. Это для них еще обогащение среды обитания. Для них это что-то новенькое такое. Вот они как добычу, как жертву воспринимают собачку. Вот. Собачка, в принципе, она на это реагирует нормально. Она знает, что она в безопасности, что она с хозяином. И она, в принципе, у нее высокий интеллект. Она понимает, что животное за решеткой ей не причинит вреда. А вот хищникам это очень-очень даже интересно. Як пояснити подібну реакцію дикого звіра? Чи не спричиняє вона шкоду тваринам? Привыкли видеть только людей, а это вот животные, на которых они, в принципе, могут поохотиться, их рассмотреть, узнать для них это что-то новое, им интересно всегда. Решетки, вольеры крепкие, не пострадает ни животное, которое в вольере, ни ваш питомец, абсолютно это безопасно. Отже, собаки бажані гості у зоологічному парку, але і для них та їх господарів є побажання і певні правила. Нельзя дразнить животных, нельзя, чтобы собака отпускать ее с поводка, вот, и чтобы она гонялась, допустим, за детьми, этого нельзя делать. Ну, в принципе, она должна ходить только с хозяином, вот, и постоянно быть под наблюдением. Что можно? Можно гулять, можно наслаждаться природой, можно ей показывать, рассказывать о животных в мере ее понимания. Тож прогулянка із домашнім улюбленцем може стати не тільки розвагою, а й корисним та пізнавальним заходом і для людей, і для тварин. Приходите зі своїми питомцями, приходите к нам в гості, ми вас всіх чекаємо, любимо і всім завжди раді. Вже понад століття Миколаївський зоопарк – одна з принад, а у наш час і візитівка нашого міста. Блукаючи його алеями, можна побачити не тільки екзотичних тварин, але й незвичні для нашого краю рослини, до того ж дізнатися більше про добре знайомі. Чутки приписують їй чарівні властивості. Її наділяли здатністю охороняти людей. Вона нібито могла дати сили здолати ворога, захистити від біди і негараздів, але могла і згубити того, хто шукав її з нечистими помислами. Йдеться про водяну лілію – чарівне і ніжне латаття. А сьогодні ми запрошуємо вас, дорогі відвідувачі, поспішити до зоопарку, оскільки саме зараз у нас в зоопарку цвіте водяна лілія. Це рослина – герой багатьох казок, багатьох легенд. Багато хто про неї чув, може, не всі бачили. У багатьох народів з глибокої давнини збереглися перекази і легенди, пов'язані з лататтям та його різновидами. У Індії та стародавньому Єгипті лотос шанували як священну квітку. Стародавні індуси представляли землю у вигляді квітки лотоса, а єгиптяни присвятили його богині родючості Ізиді і богу сонця Озірісу. У стародавній Греції лілея була символом краси і красномовства. Північноамериканські індіанці вірили, латаття утворилося з іскор, які впали з полярної та вечірньої зірок. А у Європі в середні віки ходили казки про ельфів, що катаються у цих прекрасних рослинах. У слов'янських же народів латаття здавна вважалося русалчиною квіткою. Зараз вона вже буде закриватися, і ще через декілька хвилин вона повністю закриється, її вже не буде видно. Саме це породило таку легенду, що саме ці квітки вночі перетворюються на русалок. Люди бачили, що вночі прекрасні, граціозні, білосніжні, з такими дійсно красивими пелюстками, як дівчина. Квітки, вночі їх немає, а вдень вони є. Куди ж вони діваються? Ми казали за легендою, що вночі німфея або водяна лілея перетворюється на казкову русалку. Ці великі із золотою серединкою квіти ростуть у тихих водоймах наших річок і озер. Рід лілеї з'явився на земній кулі 70-80 мільйонів років тому у крейдяному періоді. Спочатку лілеї були суходольними рослинами. Оселялись вони на вологих місцях або поблизу водойм. Поволі переселились на мілководдя, де ростуть і понині.
Латаття ще називають дитя сонця. А своє наукове ім'я – німфея. Рослина отримала на честь німф, що за грецькою міфологією також мешкають у воді. Ще є дуже цікава казка нашого видатного педагога Василя Сухомлинського про водяну лілію і метелика. Що якось метелик присів на квітку водяної лілії і захотів переночувати в ній, оскільки вже був вечір. І метелик не знав, що водяна лілія, яка відгукнулася на його прохання, сказала, що я не найкраща домівка для тебе, адже через декілька годин я закрив свої пелюстички, спущуся під воду, і це не дуже добре буде тобі ночувати. Саме така особливість лілії квітнути рано вранці, розпускатись, і десь же після обіду закриватися і ховатися, саме ця особливість породила таку цікаву казочку, цікаві легенди. У нас цю квітку називають жіноче латаття, водяна лілія, водяний лопух, листоплух, лопатник, русальний квіт, купава тощо. Це багаторічна водяна трав'яниста кореневищна рослина родини лататтєвих. Окремі її екземпляри живуть до 22 років. Єдиний представник зеленого царства, який мільйони років без будь-яких морфологічних змін існує у флорі України. Рослина не тільки милує око, а ще й приносить людині користь. З її кореневища можна отримати борошно. Квіти – медоносні, а цибулини можна вживати у їжу, вони нагадують за смаком їстівний каштан. Використовують це диво і у медицині. Так, кореневищі лілеї, листя, квітки та насіння містять алкалоїди, флавоноїди, дубильні речовини, вітаміни А, Б, С, органічні кислоти, жирну олію тощо. Препарати, виготовлені з неї, стимулюючи діють на шлунково-кишковий тракт, нормалізують функцію нирок і печінки, знижують артеріальний тиск. Застосовують їх і при гастритах, гепатитах, холециститах, злоякісних пухлинах, захворюваннях шкіри та інших. У наш час латаття підлягає охороні, занесене до Червоної книги. Взагалі ця рослина, вона цікава тим, що в неї є листя двох форм, є підводне листя, воно таке досить лопате, є надводне листя, яке лежить на поверхні. І в природі ця лілія, вона білого кольору, але зараз виведені морфи різних кольорів. Вони рожеві, вони блискові, вони жовті. Тобто в нас в зоопарку можна зараз побачити, але це дуже ще недовго буде. Тому поспішайте побачити цю дійсно цікаву, красиву рослину. А у наступних програмах на вас чекають інші історії та нові знайомства зі світом живої природи.